беру ручку, рисую на бумажке схемы, и потом они управляют всем миром, потому что все, что я думаю и все, что я рисую, потом влияет на всю Украину. Вы ничего об этом не слышали? Какую роль в вашем проекте, в проекте «Украинский формат» играет Владимир Грановский? Владимир Грановский – один из консультантов. Он философ, он психолог, он поэт. Поэт, кстати. А застрела за лаштунком и с бутербродом в руках Володимира Грановського. А що він зробить? Він є консультантом програми. Серйозно? Так само, як і В'ячеслав Піховшик. Серйозно? Ці люди підготували меседжі зараз, до обговорення яких ви збираєтесь долучитися. Серйозно, абсолютно. Дуже цікаво. Треба запитати. Для вас це несподіванка? Велика несподіванка. Ви читаєте титри в кінці програми? Ми зараз поговоримо. Я дізналася. Я хочу вас запитати. Що в цій програмі консультатором виступає такий собі В'ячеслав Піховшик і Володимир Грановський. Я це дізналася на початку програми. Я хочу нагадати людям, які нас дивляться, хто такий Грановський. Це та людина, яка колись поділила Україну на три сорти. Під час Євромайдану всі добре пам'ятають, так? Як нас зіштовхували вами, довкола чого взагалі виник конфлікт на Сході, через що Росія скористалася і окупувала Крим. Або він вибачається, або ми закінчуємо. Майдан державний прозвод? Майдан державний прозвод? Я вас вислухав. Ну що, Світлана, спасибі. Ви справді для себе відкрили цю новину про те, що... Я не знала, що воно так. Ну, програма була якась абсолютно нова. Але бачите, позиція. Ви мені сказали, це мало. Спасибі. Я вірю в вічну життя, тому що душа безсмертна.